Обрізати треба тільки навесні. Восени ми не можемо наносити ніяких зрізів, тому що дерево може підмерзнути. У нас є різні гілки, і тонкі, і товсті, і необхідно задати правильно штамп. Повинна у такого кронованого садженця висота штамба бути 40-50 сантиметрів. Тобто ми видаляємо ці зайві гілочки і дивимося, у нас залишається три гілки. Якщо у нас три гілки, це вишня, то це недостатньо для повноцінного штамбу. Штамб для повноцінної крони. Крона повинна складатись з 4-5 гілок. Ми взагалі стараємося притримуватись такого правила. Якщо одна гілка, ми вкорочуємо на 6-7 бруньок, якщо три на 25-30, на одному рівні зрізаємо всі інші. І дивимося, є пагін подовження, гострий кут і конкурент. Можемо зрізати або цю гілку, або ось цю. Ну, можна і так. От. І десь від рівня зрізу на 10-15 сантиметрів зрізаємо центральний провідник. Тобто ми не залишаємо великий відрив від зріза для того, щоб крона розросталася, ще з'являються гілочки, і щоб була компактна в нижньому ярусі крона. Три основних помилки, особливо при формуванні черешні. Це обрізають дерева дуже високо від поверхні ґрунту, особливо ось такі. Ну, покажи мені це. Бачите, є нерозглуджені саджанці. І якщо ми садимо таке деревце, то часто залишають їх необрізаними або дуже високо обрізають. Тоді виходить у нас дуже завишений штамп, тому що у черешні, якщо обрізку проводити дуже високо, нові пагани будуть з'являтися або біля місць зрізу, або на кінцях паганів. Тобто ось тут ви можете побачити, ось був зріз і пішли нові пагани. Тут був зріз, пішли пагани. Якщо ми не будемо обрізати, то пагани будуть з'являтися на кінцівках. От. І це треба обов'язково враховувати. Друга помилка – це те, що дерева не стримують в рості. І штамп у нас, наприклад, дуже високо обрізають, а якщо не стримують в рості дерева, вони будуть оголені, і зона плодоношення буде на великій висоті від ґрунту, тобто незручно буде збирати врожай. І третя помилка при обрізуванні черешні – це те, що дуже детально обрізають молоді дерева. Тобто, знову ж, можна показати, от, наприклад, прирости вкорочують на 30-40 сантиметрів. Це теж недопустимо.